Захід на честь вшанування пам'яті захисників України розпочався з інтермедійної частини. Співали пісні, продемонстрували танцювальну композицію, військовослужбовці зачитували вірші. Чи десь там в Чечні, а в Вишневій, моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають. Дехто з батьків загиблих бійців на сході України та військовослужбовці виступили біля відкритого мікрофону. Кажуть, що воїни, про яких пам'ятають, вони в строю, в кожній бригаді. То давайте пам'ятати і шанувати наших героїв. Війна не скінчилася. Від нас залежить, яку Україну ми побудуємо, яке покоління зросте на подвигах наших синів, братів, сестер, дружин, які загинули. За підрахунками правоохоронців, на заході було близько 300 містян. А також чергували медики, військовослужбовці Нацгвардії, Збройних сил України. Запоріжанки Ніна Куликова та Ніяра Мамутова в АТО нікого не втратили, але прийшли вшанувати пам'ять захисників України. Ніна Кулікова взяла з собою і плакати з висловами письменників Василя Шкляра та Еріха Марії Ремарк. Прийшла вшанувати всіх, хто загинув, хто воював і хто воює до сих пір там за нашу самостійну Україну. Нагадати людям, бо дуже багато людей, які цього нічого не розуміють. Ясно, що таке для нас, українців, самостійна держава, державна мова і так далі. Ясно, багато вже звиклися з Росією, забули, що вони українці. Зовсім вже. В нас ніхто не загинув, але в нас болить душа за кожного захисника України, який захищає нашу батьківщину, спільну батьківщину. Тому що ми знаємо, зараз ще коїться на Донбасі, ми бачимо, що з Кримом. Тому я думаю, що кожен громадянин має вшановувати цей день. Запоріжанка Галина Гончаренко каже, військовою волонтеркою стала після загибелі сина Михайла. Він пішов на війну в перші дні мобілізації, а загинув, прикриваючи побратимів, які втрапили у засідку, згадує жінка. Не впадати у відчай і жити далі допомагає бажання не осоромити сина, наголошує волонтерка. Мишко прикривав відхід групи. І виявилося, що бронежилет не витримує кулеметної кулі. Він викликав вогонь на себе. На фронт я не пішла, тому що Михайло встиг в мене обіцянку з мене взяти, що я не піду. Тому я повинна була щось зробити. Ми повинні прагнути тільки перемоги. Заради пам'яті тих, хто поклав життя, заради тих, хто зараз виборює нашу волю, нашу незалежність. Ми повинні пам'ятати. От це дуже важливо, це життєво важливо. Бо якщо ми будемо жалюгідно зазирати в очі Путіну і бачити там желання міра, або бажати миру любою ціною, або яка там буде різниця, і де буде наша честь та гідність, і де буде наша воля. Після вшанування пам'яті воїнів АТО хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятного знаку і стел з фотографіями бійців, всі охочі містяни, а також представники різних релігійних конфесій рушили на Кошугумський цвинтар, аби провести спільний молебень. Щоб не осквернити їхні імена, щоб не даремна була їхня жертва, яку вони принесли за нас і заради нашої держави. Ми повинні робити все, щоб у нас була єдина, неділима, цвітуча Україна. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. На Кошугумському цвинтарі похований 121 боєць АТО, з них 65 могил невідомого солдата. До поховань воїнів, військовослужбовці та містяни поклали зменшену копію українського прапора та значок із зображенням соняха. Також у присутніх були прищеплені на грудях маленькі соняхи – символ пам'яті та скорботи. Цю рослину обрали, бо вона квітнула під час загибелі бійців у 2014 році, зокрема під час виходу з Іловайського котла. Маргарита Галіч, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.